Слава Україні! Розпочалася 577-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів. Так, минулої доби Російська Федерація атакувала Україну 6 ударними БПЛА типу «Шахет», з яких 2 знищено засобами протиповітряної оборони України. Окрім цього, від ракетної атаки на місто Кременчук постраждало понад 30 людей, серед яких 3 дітей. Також через цинічний ракетний удар постраждали й мирні жителі Юрківки Запорізької області. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну 15 дронами камікадзе типу «Шахет». Підрозділами протиповітряної оборони знищено 14 ударних дронів противника. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. Ворог завдав 5 ракетних ударів та 49 авіаційних ударів. Здійснив 24 обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах держави. Авіаційних ударів зазнали Бологівка Харківської області, Надія, Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області, Богданівка, Кліщіївка, Північне, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Водяне, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Мала-Токмачка, Роботине Запорізької області, Козацьке, Миколаївка, Одрадокам'янка, Тягинка, Антонівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» на Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районах Міньківки, Оріхово-Васильівки та Григорівки Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії південніща Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни успішно відбили атаки противника в районах Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 12 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Запорізькому напрямку атаки ворога в районах Роботиного та Вербового Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту та змушують відходити із займаних позицій. В зоні відповідальності ОСУ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала удару по штабу командування Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено 2 зенітно-ракетних комплекси та 4 артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 510 окупантів, 11 танків, 21 бойова броньована машина, 33 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 2 засоби ППО, 8 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета та 26 автомобілів. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!